Один випадок на Закарпатті підтверджений лабораторно, 19 підозрюють, іде обстежують. Така наразі статистика краю щодо поширення коронавірусу. Та чи вірять краяни в таку кількість інфікованих з огляду, що в Закарпаття щодня тисячі заробітчан повертаються з країн, що в зоні епідемії, крім того, чимало їдуть транзитом у різні куточки країни. Ну, думаю, їх і більше, ніж один. Оскільки я вчора нашу інформацію, що 19 людей, які спілкувалися з тою жінкою з Мукачева, у них підтвердили в Закарпатті, що в них є цей коронавірус. Ну, вони ще відправлені у Київ на перевірку. Думаю, що багато з ким і ці люди могли поспілкуватися, і цифра, думаю, може бути значно більша. І більша частина людей дотримується цього самоізоляції, але я певний відсоток людей, яким на це все рівно, і вони починають ходити, ми прийшли заробітків, там, в гості до всіх людей, а це найбільше небезпека, бо одна людина може заразити там 10 людей, ще по 10 маємо 100, і так воно йде комком сніжним. Тестування нема, і, звичайно, що більше. Ну, я не знаю, скільки вони заразили, але я думаю, що не дотримуються обсервації. Я думаю, що більше, але ж деякі ж у легкій формі там хворіють, деякі ще не звертались до лікарів. Я думаю, біля 100, по крайній мірі, на даний час, бо недавно тільки повернулися наші заробітчани. Йде інкубаційний період, там 2 тижні треба ще почекати. Я думаю, тут 50 на 50. Як в кожній нації є не дуже добросовісні люди, і я думаю, що заробітчани. Ну, але я їм всім раджу просто вже дотримувати самоізоляції. Серед моїх друзів, знайомих є люди, які повернулися, і вони відповідальні, вони знаходяться вдома протягом 2 тижнів, у масках ходять, якщо є ще поряд рідні люди. Так що всім бажаю здоров'я і щоб всі дотримувались правил безпеки. Голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс в мережі Фейсбук прокоментував один з постів Романа Келемена, де припустив, що наразі інфікованих коронавірусом в краї приблизно 5 тисяч. Чим керувався очільник обласної ради, називаючи такі цифри, пояснив особисто. Далі пряма мова. Навожу от послідовність думки. Да? Жінка, яка зараз є в інфекційній лікарні, яка захворіла, вона заразила, ми маємо це вже підтвердження, 19 чоловік. 19 чоловік ходили по Мукачеву, ходили, спілкувалися з іншими людьми 3 дні. Тобто вони 100% передали вірус, і, як правило, вони передали також 19 чоловік. 800 людей, вчені, італіянські вчені, говорять про те, що одна людина може інфікувати в оптимальному режимі 800 людей одразу. 800 людей одразу може настільки висока продуктивність віруса. Ну, тобто ми говоримо тільки про 19 людей. Тобто 19 людей вже множимо ще на 19, тобто це починається геометрична прогресія. Якщо рахувати просту геометричну прогресію, то там виходять набагато значно більші цифри. Крім того, зі слів голови Закарпатської обласної ради, на обсервації в краї зараз перебуває 7 тисяч людей, які приїхали з-за кордону. Які не дотримуються обсервації, ми це знаємо дуже добре, тому що в соцмережах постійно публікується, то я думаю, що дай би Бог, щоб ця цифра не була більшою. Але я дуже щиро хочу, щоб я помилявся і це було не так. Тому я і навів приклади, що наша медицина на районах, в районах, вона абсолютно не готова для такої великої кількості напливу хворих. І все це направлено для того, щоб люди розуміли про те, що вони себе наражають на колосальну небезпеку, тому що у нас не італійська у нас медицина. Михайло Рівіс каже, якщо він має рацію, то на кінець цього тижня, початок наступного, на нас чекає спалах або ГРВІ. Якщо люди переноситимуть інфекцію у легкій формі, а таких 80%, бо їх не будуть тестувати. А в решті випадку ускладнень діагностуватимуть коронавірус. Щоб люди розуміли степінь небезпеки, яку вони себе наражають, тому що вчора ми всі чудово бачили, люди ходили, гуляли по парку, люди ходили, жарили шашлики, і люди абсолютно не думають про те, що в нас надзвичайна ситуація державного рівня і введені карантинні заходи. Тому основний меседж для населення від Михайла Рівіса, цитую, нам потрібно, щоб ви залишалися вдома, щоб ви не ходили і не думайте, що один зафіксований випадок, який висвітлюється на мапі МОЗ, це все, що у нас є.